Доброго дня. Мене звати Ростислав Романів, я засновник клубу R3 Sexy Body Club. Ви завітали на цей сайт і ви переглядаєте інформацію про те, як побудувати своє тіло, яким будете пишатись ви, і також ті, хто вас оточують, тобто фітнес-тіло. Я скажу, навіть трішки буде більше. Ми подумаємо з вами пропорційне тіло, сексуальне тіло. І для цього ми будемо використовувати технології закритої групи, з якими я поділюсь у цьому відео. В більшості випадків ми розуміємо таку проблему, що свій персональний тренер, він все-таки коштує багато грошей. Звісно, якщо порахувати всі тренування і використовувати множення, можна порахувати 150-200 гривень за тренування з тренером і на кількість тренувань, впродовж якого ви добудете певних результатів, це вийде солідна сума. А ми прорахували, щоб в закритій групі, саме в нашому клубі, було це вигідно і адаптивно. Саме пікантна внутрішня структура закритого клубу. Ми працюємо по такій системі, щоб давати максимум ефективності для кожного учасника. І так, щоб зберігалась мотивація, внутрішня енергія і синергія. Як це відбувається? Дивіться, ми при тому, як ви поступаєте в клуб, проводимо маленький аналіз, а саме відповіді на ваші запитання. Також ми отримуємо ваші заміри. Заміри тіла, по яких ми просто дізнаємось вашу тілобудову. І вже від цього, відштовхуючись, починаємо будувати ваше сексуальне тіло. Але що відбувається? Ми не тільки робимо це фізичними навантаженнями. У нас є в клубі також дієтолог, який допоможе і буде вас супроводжувати. Чим ми відрізняємось від більшості фітнес-тренерів? Ми відрізняємось тим, що в нас є система мотивації, контролю і також внутрішніх і зовнішніх змін. Ви це відчуєте, як тільки потрапляєте в наш клуб. І це я вам гарантую. І ще один вагомий аргумент, коли люди будують фітнес-тіло, воно виглядає фітнес-тілом. А ми вибудовуємо пропорції, як я говорив на початку цього ролику. Пропорції – це дуже важливий пункт, який ми будемо адаптовувати в кожен план побудови вашого тіла. Тобто ми будемо будувати саме програму, кожного разу її коригувати для того, щоб пропорції вашого тіла були на рівні сексуальних. Про це ми будемо детально розмовляти з вами вже при особистій консультації. Ви побачили, що ми зруйнували стереотип, а саме дорогого тренерства, і допомагаємо в супроводі тим людям, які хочуть заощадити і отримати максимально ефективний результат. Саме тому на цьому сайті при реєстрації, якщо зробите це прямо зараз, ви отримаєте приємний подарунок. І ми з задоволенням привітаємо вас у клубі і будемо рухатись до побудови вашого сексуального тіла. І пам'ятайте, в нашому клубі ми даємо гарантію. І саме цим ми відрізняємось від більшості фітнес-тренерів та фітнес-клубів. Чекаю вас в закритому клубі. Па!